Традиційно відбудеться хода від ангела скорботи до пам'ятника Героїв Небесної Сотні з портретами наших героїв, які загинули на російсько-українській війні, на Майдані в свій час. Ну і відповідно буде показана уже вдруге вистава «Монологи війни», цього разу «Монологи війни жінки». Тобто ми почуємо монологи, історії жінок, які мають втрати. Це матір загиблого героя, це сестра, це дружина, ну і волонтери, жінки, які наші хмельничани, які з початку війни завжди допомагали українському війську.